В ефірі програма «Відзеркалення». Я Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Ну, 1 вересня розпочався традиційно новий навчальний рік, хоча розпочався, справа в тому, що розпочався він не те, що не зовсім традиційно, а взагалі зовсім по-іншому, через пандемію коронавірусу та пов'язаним з ним карантином, які взагалі абсолютно змінили все наше життя, в тому числі і освіту. От саме про те, як змінилася вища освіта, як навчають відтепер у вишах, у коледжах, як пройшла вступна кампанія, ми говоритимемо сьогодні з гостями програми. Це Ірина Гуляєва, вона заступниця директора з виховної роботи, а крім того, була відповідальним секретарем приймальної комісії медичного фахового коледжу Харківського національного медичного університету. Вітаю вас, пані Ірино. І Олена Горошко, професорка, докторка соціологічних та філологічних наук, завідувачка кафедри міжкультурної комунікації та іноземної мови Національного технічного університету ХПІ. Пані Олено, радий вас також бачити в нашій студії. Вітаю. Ну, отже, дійсно, величезні зміни, величезні, м'яко кажучи, корективи в освітній процес. Давайте розпочнемо, почнемо з вищої освіти, з вищого, мені це також близько. І, пані Олено, давайте із того почнемо, як пройшла вступна кампанія у вашому виші, чи відрізнялася вона від інших. До речі, пані Ірина, також буде до вас теж питання, але трішки пізніше. Будь ласка, пані Олено. Ну, пандемія змінила дуже багато речей. Я хочу начать с того, что до самого начала вступительной кампании все были в подвешенном состоянии, потому что постоянно передвигались сроки. Это была очень серьезная проблема. Вот, не видели четкого плана. Отчасти это было связано с работой нашего министерства. Не было четкой стратегии. Вот. Во-вторых, проблемы сразу начались с пробным ЗНО, потому что оно не прошло в том формате, в котором предполагалось. То есть предполагалось, как проходило в офлайне, на самом деле в электронные кабинеты были сброшены в виде инструкции и рабочая тетрадка для ЗНО, с которой работали. Вот. Ну и возвращены, естественно, деньги. Вот. Потом было ДПА как ЗНО, или скасовано, или как будет, это тоже были достаточно серьезные проблемы. Вот. Поэтому и сдвинуты все строки к вступительной кампании, потому что она идет до сих пор, и первый, и пятый курс, то есть первый курс бакалаврата и магистратуры, соответственно, учатся не как обычно с 1 сентября, а с 1 октября. Вот это одна из главных, до речи, змін, потому что, средние, умовно кажучи, курсы пішли с 1 вересня, але перші курси бакалаврата і магістратури все ж таки трішки пізніше почнуть, так? Да, это большая проблема, потому что мы остаемся в том же графике, и фактически дети материал, который излагался за 4 месяца, нужно изложить за 3 месяца. Это действительно достаточно серьезная проблема, экзаменов и все. Более того, сейчас часть работников университета задействованы в вступительной кампании, все это идет параллельно, уйма людей, все забито. Вот, это, конечно, ну, що тоже... накладається, до речі, на інше, тобто і вступні екзамени, да, і все саме это, навчання. Да, і все це зараз совмещено. В общем, це дуже тяжелий год, я би писала, це ситуація челлендж для нашого образування. Дійсно, критично, це виклик такий, якого і совершенно непонятно, куди він далі пойде, тому що в яких форматах буде, що прийнято. Обов'язково поговоримо про це, це дійсно дуже цікаво і важливо. Скажіть, будь ласка, ще, пані Олено, а ось ці другий, третій, четвертий курси, вони наживо пішли? Чи все ж таки? У нас наживо. Все, тобто за парти у прямому сенсі. Одна із особенностей того, що не централізоване руководство. І віддаються на розсмотрення вуза. Вот. У нас прийнято було рішення, що починається офлайновий процес, но з соблюдінням правил. Вот. З соблюдінням правил студенти повинні бути в масках, преподаватели повинні бути в масках. Сидіти, до речі. Вот, сидіти, вони повинні бути розсаджені по аудиторіям. Вот, ну реально, як все це, проконтролювати все. Ну, я і не поруч же один, да, з одним відтепер, так? Так, і обов'язково соціальна дистанція, обов'язково антисептики і все прочее. Более того, ще вопрос кричащий, тому що це поселення в общежитті, як вони будуть жити в общежитті зараз. І як вони будуть всі, і не дай Бог, вспышка ковід, що делать преподавателям, що делать адміністрації, і так далі, система не отработана. Вот, це на самом деле, що ребенок, не дай Бог, в школі за болеет ковидом, что студент в университете или в общежитии, не дай бог, что делать, как изолировать, кому обращаться, и все. Это вот все вопросы, которые решаются в режиме нон-стоп.
как бы, ну, принимает каждый. То есть нету какой-то определенной, к сожалению, пока политики. У нас на сайте нашего университета вывесен приказ ректора, как что должно быть. Вот. Посмотрим, как это будет. Ну, конечно, это очень тревожно. А, до речі, щодо антисептиків, вдалося закупити у необхідній кількості у виші і для гуртожитків? Ви знаєте, я не можу вам сказати, гуртожитки я ще не перевіряла. Думаю, що вдалося, так би просто би не було б заселення. От у нас на вході стоять, я бачила антисептики, в корпусах стоять, по кафедрам стоять. В аудиторіях антисептиків, якщо чесно, я не бачила. Пані Ірино, ну і теж питання до вас, як у вас пройшла вступна кампанія? І, до речі, як правильно зараз називається навчання у коледжах? Це середнє чи середньоспеціальне, чи як? Це фахова передвища освіта. Якщо до цієї вступної кампанії ми набирали за освітнім кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст, то в цьому році всі коледжі набирали вступників уже на освітньо-професійний ступінь фаховий молодший бакалавр. Ті проблеми, з якими ми зіткнулися, вони майже повторювались, дійсно. Але ми впоралися. Навчання 2, 3, 4 розпочали своєчасно з 1 вересня. І дев'ятикласники, які вступили до нас, вони теж розпочали своєчасно з 1 вересня. 11 же клас, у нас триває прийом. 1 числа була остання заява подана. І зараз іде конкурс. І останній день зарахування – це 19 вересня, а вийдуть на заняття 11-класники вже до 21 вересня. Тобто теж трудності ті ж самі. Приймальна комісія працює, навчальний процес іде, але я думаю, що... Все одночасно. А знов-таки виходить, що поки що є екзамени, тобто є діти, які вступають у вуз, здають ці екзамени, і є вже студенти, які навчаються. Тобто там, ну, виходить, що багатенько народу. До речі, у Фейсбуці можна знайти багато світлин, де просто натовпу черги стоять дітей, інколи з батьками. Зараз біля вишів, трішечки я проясню цю ситуацію, тому що вступні іспити на базі 11 класів, вони пройшли в нас іще 23 серпня. Тобто у нас натопів немає. Так, немає. Зараз у нас теж іде відповідно до тих умов, зівок, які спускає нам Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти, наш департамент освіти. Тому проблем з тим немає. Коледж у нас, я за свій коледж скажу, коледж невеликий, тому у нас здвинутий графік приходу дітей на студентів на навчання. Тому ось у ці вже два дні, вчорашній день і сьогоднішній, показали, що саме у нас такого напливу дітей немає. Немає. Тобто ми вирішили ці всі проблеми. Нездорово, пані Олено. А в НТУХП, до речі, як натовпи можна спостерігати чи ні? Все ж таки, якось вдалося натовп, їх. Ну, когда вот я видела, здавали документи на поступлення, все стояло очередь, ну, это было во всех університетах. У нас було, наприклад, менше, чем в університеті Каразіна і так далі. Вот. Выдерживалась ли эта социальная дистанция? Ну, так себе, скажем так, когда да, когда нет. Вот. Поселение в общежитии я не видела, я вам не могу сказать, как это было. Ну, я понимаю, что это всегда такой процесс очень трепетный и сложный, поэтому, наверное... Ну, я боюсь, вы знаете, перепрошую, что перебываю, я боюсь, что у нас багато, ну, майже ніде, мені здається, не вдається організовувати дійсно дотримання ось цієї соціальної дистанції, тому що якщо всередині, скажімо, якихось закладів це можна, якось слідкують за цим, а от чомусь, ну, довести до людей не можуть, щоб допустим, перед... Ми не можемо зробити найкрупніший вуз міста, фактично Харкова, вот, у нас учаться студенти дві смены, и идет учебный процесс, график такой, что с 8.30 до 6 вечера. Вот. И переносить, и делать. Одна из идей была, это когда семинарские занятия идут в офлайне, в группах до 20 человек с выдерживанием социального расстояния, а лекционные занятия идут в онлайне. Посмотрим, как это будет. Но вот как сейчас я видела семинарские занятия, посещала, вот они идут в обычном режиме,
обичному розписанню. Але лекції все ж таки вирішили, як це було наприкінці минулого вже року, навчального перевести абсолютно онлайн. Наприкінці минулого року онлайн. Практично у нас все було онлайн. Мені так пощастило, що я участвувала і в ГЕКі, в роботі ГЕКа, в другому, я председатель ГЕКа в Академії культури. Вот, і там була така форма вибрана, що комісія працювала в офлайні, а студенти здавали все в онлайні. І це дуже складний проєкт, защита фільмів було і так далі, і питання. Ну, в общем, це був перший такий опит у мене. Второй, це була я експерт НАЗЯВА, вот, это Національне агентство по забезпеченню якості освіти, ще освіти, і там у мене були дві дистанційні акредитації в київських вузів, як на рівні бакалаврата, так і PhD. Це дуже складно, коли ти не бачиш, вот, і тільки все в онлайні. Я вот, ну, мені прийшлося перше, коли все почалось, наприклад, викупити одразу свій счет в Zoom, тому що, щоб я могла працювати весь день. Мені прийшлося круглі столи. Щоб не 40 хвилин, які безкоштовно надаються, а вот безкінечно, можна сразу, сказати. Сразу, тому що це мене дуже виручило, і все, тому що без цього взагалі не представляю, як ми працювали. Вот, все йде під запись, абсолютно. Ну, вот вся це саме. І я скажу чесно, вот я можу сказати, що по НАЗЯВА було там дуже конфліктні ситуації виникали, тому що все експерти не могли посмотрети. Будь ласка, що це таке? А ви знаєте, ну да, я вам об'ясню ситуацію, вот, допустим, групи експертів. Да, это я об'ясню, що таке акредитація програми. Это ви даєте разрешение вузу на видачу диплома государственного образца сроком на 5 лет, если это первичная аккредитация, или на 10 лет. Без этого студенты не получают диплом государственного образца. Вот. И оно заработало первый год. Я участвовала уже в нескольких аккредитациях. Вот. Две были в офлайне. Я в Черновецком была в университете и в Киевском повторной аккредитации. А потом все перешло в онлайн. И вот когда перешла в онлайн, там возникли определенные проблемы. Допустим, группа экспертов дает один вывод, а ГЭР там понижает, дает, допустим, условную аккредитацию. Все на год, потом люди должны опять переаккредитироваться и так далее. Ну, можно было послушать, было уже министерство заседало, там присутствовал КВИТ, председатель Сергей Мирович Назяла, и они все эти вопросы как-то отлаживали. Ну, это такой очень интересный опыт и новый для меня. Складный, але дійсно цікавий. Пані Ірино, а ви як вважаєте, до речі, як вам цей досвід? Я так розумію, що в вашому коледжі також минулий вже рік закінчувався саме в онлайні, так? Так, так. Три місяці, я думаю, що вони чого навчили нас багато чому. Також виходили дистанційно. І, але чим відрізнялася? Система була така, в нас пари проходили так, як і проходили вони очно. Тобто перша, друга, третя, четверта, там у кого п'ята пара. Тільки все це не дистанційно. Тобто перерви ті ж самі ми робили. Це було так цікаво. Не знаю, звикли, не звикли. Звісно ж, не вистачало цього спілкування, живого спілкування. Але ми вийшли, ми впоралися. І єдине, що нам пощастило, що дійсно крок М, наші діти, випускники склали, приїздила комісія, нам дозволила, знову ж таки була відстань, ми дотримувалися всіх оцих вимог, але ми впоралися, дітей ми випустили, діти отримали дипломи, склали вони іспит і в коледжі, практичну частину. Тобто закінчили, я скажу, в нормальних умовах. Тому уже цієї дистанційного цього навчання ми вже, можна сказати, не боїмося. Звісно, з труднощі, я думаю, що будуть з першокурсниками. Але хочеться вірити, що ми все ж таки... Ну, хоча вони все одно в якості ще школярів також школярів, вже так. Дізналися, що це таке. Ми повинні ще з ними познайомитися. Тобто, якщо вже... Це краще наживо робити, так, звичайно. Так. Ви знаєте, щодо онлайн навчання, це дійсно ось, ну, така, мабуть, найглобальніший досвід, з яким всі ми стикнулися. А якщо, може, хтось може зауважити, ну, про що вони розмовляють, якщо світ вже давно сидить онлайн, можна сказати, але все ж таки, ну, не такою мірою, можна сказати. Зрозуміло, проводяться і конференції, і спілкування, і таке інше, але коли повністю якийсь процес переводять в онлайн-режим, ну, це дійсно новина не тільки для України, а взагалі для світу. І от я хочу запитати
запитати, по-перше, як вам все ж таки, тому що багато з ким мені доводилося спілкуватися, а це представники, будемо так казати, творчих насамперед професій, актори, режисери, там, музиканти і таке інше, вони кажуть, що нам не вистачає взагалі ось цього спілкування. Не можна проводити репетиції повноцінно. Навіть вистави крутити онлайн можна, але все ж таки є якісь межа якась, тому що все одно повинно ось цю енергію відчувати. Більш того, викладачі, і по собі можу сказати, також нам важливо, погодьтеся зі мною, так, чути, бачити, по-перше, так, очі студентів чи школярів і відчувати від них енергію. А більше того, ще одне питання, а як, в принципі, можна постійно онлайн показувати щось і тлумачити щось в тих професіях, які повинні, там, де повинно наживо. От, наглядність. Допомагає медики, наглядність. Як? Наглядність. Відеоролики є дуже багато. Угу. Викладачі, вони збирають цю наглядність з кожним роком. Наскільки це допомагає? Я не можу сказати. Я не медик. Я не медик, не можна сказати. Але 100% ні. Звісно ж, це треба відпрацювати всі, а навички. Треба навички відпрацювати з дітьми. Коли все ж таки стоїть керівник, професіонал, каже, що ні, краще ось так. Теоретичний робити, матеріал, так, питань немає. Mm. Тут проходить він вдало. І я можу сказати, деяка навіть перевага є те, що можна скинути під час дистанційного навчання там багато роликів таких цікавих. Але знову ж таки, це якщо лекційний матеріал, а практичний – це, звісно ж, дуже важко. Mm-hmm. Пані Олена, хочу вас почути також. Ви знаєте, я скажу, я за время пандемії оцінила дві вещи. Перша вещь, я поняла розкош офлайна, і що це удел для більш продвинутих, скажімо, як соціальної верстки населення, і це я стала цінити. Во-вторых, це дало невероятний толчок розвитку навиків, скажімо так, роботи з інтернетом, прочими вещами, тому що я як-то вам говорила, помню, с вами одной передаче по фонду Денаура участвовали, вот, что есть понятие в социологии digital divide, и не все преподаватели адекватно знают все этот софтвер, имеют им пользоваться и так далее. Вот. Причем я бы сказала, что есть три вещи в образовании базовые. Первое, вы учите вообще навыкам мышления, вот, то есть это первое, то, что дает образование. Второе, вы даете контент, информацию, в принципе, онлайн это решает. Третье, это дается навыки социализации или интеракции, да, вот. И поэтому тут, конечно, очень сложно, но это дало развитие вот этим всем новым формам, и это хорошо. Я вообще сама приверженка изучаю blended learning, это смешанное образование, я считаю, что за этим форматом будущее. Вот. И у меня вообще знакомство началось давно с этим форматом, когда я еще работала в Штатах, и я первый раз увидела, как учат медиков, как делается операция в онлайне, очень сложная катаракта была, по-моему, счета, вот студенты показывали, я первый раз столкнулась. С другой стороны, когда я работала в Оксфорде, в институте интернета, вот, и я пошла поинтересоваться, мне вообще был интересен один из лучших университетов мира, как он устроен, все, и они сказали, у нас вообще не дистанционное образование. У нас вообще тогда его не было. Вот я работала при этом, я была аккредитована при Балео колледже, колледж, который дает там политики, социологи и так далее. Вот это направление наук. И они от этого вообще ушли. Оксфорд этого образования не давал. Может быть, сейчас у них и есть вот то, что называется distance learning, но в 2004 году это была принципиальная позиция университета. До речи, британцы також трималися до останнього, можна сказати. Там очень консервативное вообще образование. У них нет болонской системы, например, другие вещей. Я вот с этим сталкивалась вот в разных как бы вариантах и в разных странах. Это очень зависит еще от страны. От, до речі, про те, про що пані Олена сказала, дійсно багатьом викладачам також прийшлося майже не вперше стикнутися, якщо не з інтернетом, звичайно, але з діджиталізацією. Як у вас це сприйняли колеги ваші? Важко було, звісно ж. Не готові, може, були до цього. Але оцей період, оці 3 місяці, вони дали поштовх до того, що сама освіта. Там те, що проходять курси, атестація, але тут доводилося самому розвиватися. Ну, я думаю, що все рівно піднялися викладачі на певний рівень в цьому. Тому
сказати за всіх я не можу зараз. Звичайно, звичайно. Але зараз дійсно можна, що дуже багато чого знайти в інтернеті, курси, майстер-класи, ну, що завгодно. І знов-таки не можна просто відставати від студентів, так, які часто продвинутіші, можна сказати, ніж ми. Ну, так ви видається. Знаєте, Філіп, мені кажеться, от лучше, как бы, для этого, ну, как бы, как можно сократить этот digital divide, это все, это пойти учиться самому. Я прошла за это время, мне было возможно 4 курса. Самый интересный курс был по межкультурной коммуникации, которая проходила по Британскому совету. Там громадный класс, там учат, причем профессора из Китая, которая учила, это сделали курс китайцы, как бы его принял Британский совет, там был большой конкурс, как я поняла. И вот ты участвуешь в громадном классе, где со всего мира. И вот вопрос, допустим, какие базовые ценности вашей культуры? Вы должны, и вот, например, ценности Украины совпали больше всего с ценностями, как ни странно, Ирландии. Я бы, если бы не пошла учиться, независимость, вот, dignity, то, что называется, все, я бы никогда бы это не прочувствовала. И вот в этом классе было невероятно интересно, потому что ты мог слышать сразу вот эти voices of global world. И это, наверное, был самый интересный опыт. Второе, я поняла, что никаких длинных видео быть не может. Все очень краткие видео, которые не устаешь до 5-6 минут, их просто больше, очень структурированная. Динамично. Да, и очень структурированная информация. Еще, конечно, очень связано с экономическим фактором, потому что бесплатные курсы – это только часть курса. Остальное, если вы хотите продвинуться, чтобы ваши работы проверяли, чтобы у вас был тьютор, а это самый дорогой аспект этого онлайн-обучения, то тогда это очень дорого. Угу. Это становится иногда дороже, чем в офлайне. Поэтому тут экономический фактор мы тоже не должны как бы забывать. Вот. У нас при этом в Украине тоже есть очень хороший опыт. У нас работает курсе, работает Прометеус. Я перед тем, как стать экспертом на Зиала, меня заставили первое прослушать в электронном виде все лекции для экспертов. Это, кстати, было невероятно полезно. Вот, начиная там квита лекции, ну и так далее. Все, кто работает в ведущих Свете, этих, да, в этом на Зиала. Вот, и это было здорово. Я видела эту оболочку и так далее. Я очень советую. Там много бесплатных курсов лежит для преподавателей. В частности, как вот побороть этот digital divide, эти навыки, какие программы использовать и так далее для преподавания в онлайне дистанционно. Погодьтеся, що і у спілкуванні живому, звичайно, студенту буде не цікаво, якщо викладач читає не яскраво, можна сказати. А відтепер взагалі, коли навчання перейшло дійсно в онлайн-режим, то, як ви сказали, пані Олено, лекції, ну і взагалі зустрічі, що завгодно, повинно бути яскравим, динамічним, цікавим. От щодо цікавості, до речі, як на вашу думку, що ви помітили студентам, цікавіше вчитися онлайн, чи навпаки, з одного боку, їм не треба виїздити з дому. Ну, були такі, знаєте, майже вечірки в лапках, звичайно, зустрічі такі, семінари чи лекції, коли вони в піжамах. Я, наприклад, своїм студентам не забороняв. Ну, як їм зручно, як їм хочеться, будь ласка, нормально з горнятком кави там, чи чаю, все нормально. Коли я в піжамі увиділа на ГЕКі в онлайні, я була а у нас був такий є межа, звичайно, я була дозволеного, так. Все, ось, а з іншого боку, дійсно, от я до чого веду, є, в принципі, момент, який розслаблює студентам. Хтось може там вимкнути камеру і взагалі спати, а вдавати, що чує чи слухає. От на вашу думку, як студентам цікавіше і взагалі це краще для студентів, чи є свої такі от камені, можна сказати, підводні. Ну, сказати за всіх не можна, тому що є такі студенти, і вони скрізь такі, кому цікаво на занятті, да? І тому цікаво буде далі продовжувати навчання і дистанційно. У вас багато хто філонів, можна сказати? Я не можу сказати. Знаєте, все одно ми намагалися йти і таким шляхом, щоб якось зрозуміти студентів, бо проблеми були такі, в когось інтернет не працював, в когось там іще. Там були такі, хто не мешканці Харкова, а мешканці інших там селищ. Да? Особливо. Таких маленьких, ви знаєте, так, були різні ситуації. Іноді були діти, які дійсно, ну, говорили, що не можуть
можуть, тому що вимкнули світло. Ось розпочався навчання. Це форс-мажори зрозуміли. А от взагалі, як їм, на вашу думку, цікавіше? Я опитувала студентів, мені теж цікаво було, і одні говорили, що їм дуже подобається. Дійсно, багато матеріалу можемо встигнути опрацювати, якщо лекційне, тільки не практичне. Практичного, ви знаєте, часу навіть не вистачало для практичного заняття. Навантаження на викладача теж йшло дуже велике. Треба було подати матеріал, потім його весь опрацювати, щоб оцінити дитину. Тому були свої труднощі, звісно ж. Але щодо стосується дітей, то одним це цікаво, а іншим, якщо воно не цікаво було, Взагалі, воно і так не цікаво. Пані звісно. Олено, ну а студенти, принаймні, ваших курсів, як ставилися до переходу в онлайн-режим? Ви знаєте, ну, вони как бы ставились по-разному, но это было необходимо, закрыть университет, и все равно нужно учиться. Вот. Но мы начали с того, например, что все поставили на Moodle, вот, очень интенсивно поработали, и вот смогли это сделать. Мы использовали в основном Moodle, где все лежало как бы в вербальной форме. Вот. И Zoom, что касалось интеракции. Вот такой вот смешанный как бы нам принят формат, с которым мы стали работать. Мы даже принимали аспирантский экзамен, который обязаны к нам не разрешили очно, через по английскому языку, через Moodle. Вот мы им грузили тексты, они решали, мы смотрели за ними в Zoom. Вот потом это все оценивали через Moodle и им высылали результаты. Вот так мы работали. Естественно, все преподаватели тоже учились, им пришлось всем изучить этот Moodle, как работает. Но другая проблема, вот вы затронули правильно, Филипп, который, если мы говорим сейчас о дистанционном образовании, это сельская местность. И тут совершенно другая ситуация, чем в Харькове. Потому что если нет интернета, у тебя нет дистанционного образования. Ну, это понятно. Вот. И когда ты там отъезжаешь, замерев куда-нибудь, да, вот, и все, то дети сельских школ фактически от этого отрезаны. У них есть только телевизионные уроки, которые, кстати, будут, слава богу, все равно повторяться для таких детей. Я знаю, что Министерство образования по всем каналам, как было это весной, будет повторять. Вот это, наверное, правильно. Ну, там были нарекания на качество этих уроков, все, но потом, по-моему, они нормально как-то вышли из этой ситуации. Это, кстати, очень хороший подход. Но, опять-таки, есть дети, которых даже нет, ну, если бедная семья, то и телевизор иногда становится под, в Харьковской области может быть проблемой. Я на всю жизнь запомнила одну такую историю. Я участвовала в конференции по Digital Divide. Она проводилась в таком экзотическом месте, как на Северном Кипре. Это, в общем-то, была очень интересная часть. Турецкая, да, аннексированная, вот очень чем нам Крым напоминает. Вот, я там участвовала в конференции, мы всем говорили, у меня была тема гендерных аспектов, как мужчины и женщины пользуются интернетом, как там Digital Divide, и вдруг стоит мой коллега, профессор из Нигерии, говорит, ребята, что вы тут обсуждаете? У меня в Нигерии свет дают 3 часа в сутки, какой интернет? Понимаете, поэтому программа глобальная. Есть программы, которые способствуют, первое, что это должен быть хороший интернет, как в Эстонии, в сельской местности, в Украине. В тому то річ, що навіть не тільки в сілах немає інколи інтернету, а в масштабних крупних вишах, ну, у нас у Каразінському університеті також не завжди жвавий і добрий інтернет. Буває, що його не вистачає просто. Я розумію, що у нас в наших оселях, будинках часто краще він. Умов для багато чого не вистачає. Ну, тут ситуація така. Ми, на жаль, на щастя, з одного боку не Нігерія, а з іншого боку, на жаль, не Естонія. Як буквально по два слова, як відтепер організований навчальний процес в ХПІ і в коледжі? Зрозуміло, розклади, як з учнями бути і таке інше? Ну, на початку ми вже говорили про це, що дійсно за графіком діти приходять. Одні приходять до 8:30, інші приходять на другу, наприклад, пару, щоб ну, не таке навантаження було вранці. Звісно, у вас більше зустрічей живих, так би мовити, наживо? Чи поки що наживо, поки що наживо, да. Але, знову ж таки, так, як і рекомендують, 20, не більше 20 з дистанції студентів в одній аудиторії. Ну, ми, наприклад, до речі, викладачі кафедри медіакомунікації соціологічного факультету Каразінського університету, якщо не зміниться нічого, повинні будемо зустрітися із студентами тільки один раз, на жаль, наживо. А так все
в онлайн-режимі? Ну, поки що ми працюємо відповідно тих рекомендацій, які надходять до нас майже кожного дня. Угу. Якщо щось змінюється, зона, от, відповідно, ну, штаб. Так, а поки що ні. Знаєте, то же саме ХПІ, поки я була кампусом заповнений студентами, от, всі поки учаться в офлайні. От, я пройшла аудиторію, ну, були студенти без масок, але по приказу ректора вони ж будуть виведені, то всі в масках. От, преподаватели всі в масках. То, що я от, как бы, видела, от, непосредственно йдя к вам на программу. Что касается дальше, меня очень тревожит вопрос зоны, потому что как только мы попадаем в красную зону, вот, то это сразу означает, что дистанционное обучение. А мы там буквально в нескольких шагах от этого. Абсолютно, причем вот. дистанционно полностью. И, конечно, меня это очень волнует, потому что я помню в апреле, когда я шла по совершенно пустому кампусу нашего университета, вообще страшно, нет никого. Тут, знаете, какая картинка апокалипсиса. Жахлый, да. Это я запомнила, надолго запомню. Вот, поэтому это, конечно, но опять-таки это вызов, мы должны это пережить, мы не должны поддаваться зомбированию, то есть должен быть здравый смысл, мне кажется. Это точно. Вот, это не точно, нервничать, не сходить с ума, но и показывать своим поведением студентам, вот, как вести себя в ситуации вот такого выклика, челлендж, который зараз затмилось наше суспільство. И знов-таки зробити цей виклик, такий невідомий досі, звичайно, все ж таки корисним, будемо так казати, і для суспільства, і для студентів, і для нас. Дякую дуже за розмову. Нагадаю, що говорили про те, як ковід, карантин вплинули на систему освіти і вище, і як він тепер називається, ще раз нагадайте. Фахова передвища освіта. От, ну, тобто, мова йшла про коледжі, і говорили ми з Іриною Гуляєвою, заступницею директора з виховної роботи медичного фахового коледжу Харківського національного медичного університету, а ще пані Ірина була відповідальна секретарем приймальної комісії цього коледжу, і з Оленою Горошко, професоркою, завідувачкою кафедри міжкультурної комунікації та іноземної мови ХПІ, докторкою соціологічних та філологічних наук. Дякую, що дивились нас, бережіть себе, не хворійте і до зустрічі.